Майже 300 грамів марихуани 37-річний житель Костопільщини мав намір перевезти на дизелі до сусідньої Білорусі. Та чоловік і гадки не мав, що на кордоні його вже чекали спільна оперативна група у складі рівненських митників та співробітники СБУ. Під час контролю дизель-потягу з полученням Сарни-Горень за допомогою службової собаки встановлено громадянина України, який намагався з прихованням від митного контролю перемістити з України в Республіку Білорусь в подвійному дні дорожньої сумки вказаний наркотичний засіб марихуана. Як з'ясували митники, чоловік буцімто віз наркотик в іншу державу для власного споживання. Чи справді це так, з'ясує слідство. До речі, затриманий уже неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців за скоєння аналогічних злочинів. Якщо речовина таки виявиться наркотичною, то костопільчанин нестиме покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 10 років із конфіскацією наркотичних засобів, що були предметом контрабанди, та з конфіскацією майна.